Привіт, друзі! Падати духом – це звучить слабко. Звучить пронизливо і зачіпає не тільки фізичну сторону. Падати духом – це глибоке моральне падіння. Падіння, яке не може контролюватися нами. І ми відчуваємо цей спад, бо в нас є багато, психологи називають якірці, а я скажу переконання. Багато переконань, які допомагають нам занурюватись поглибше туди, знаєш, всередину цю моральну біль. І вона виникатиме кожного разу. Вона виникає в більшості випадків сильних людей. Тому що ті сильні люди, які приймають рішення, які починають діяти, і коли щось не вдається, робиться падіння. І це падіння викликає оцю моральну біль. Саме тому і називають цих людей сильними. Знаєш чому? Одне слово «дія» відрізняє від всіх інших людей. Одне слово «дія». Він зробив, впав, йому стало боляче. Більше що роблять? Починає скиглити, починає бігти до друзів, до батьків, починає їм плакати в жилетку, як кажуть. А що роблять сильні? Певний відсоток людей, які зробили дію і впавши стають, вони роблять через сльози. Вони йдуть і роблять ще раз, пробують. Бо вони розуміють, життя одне. І в цьому житті, якщо їм це подобається, вони це хочуть реалізовувати. Звісно, в ці моменти ця сила проявляється якнайбільш яскравіше. В ці моменти перевіряється та людина, яка робить цей крок. Якщо ти відчуваєш, що ти впав, в тебе зараз моральна яма, і ти хочеш вилізти з неї, похвали себе за це, тому що ти є сильна людина. Ти впав, і ти є сильною людиною. Якщо тобі боляче, і ти хочеш вирішити це, і ти прийняв рішення знайти запал, знайти мотивацію, підкріпитися, стати сильнішим і почати вирішувати цю ситуацію, робити ще один крок, ще один, можливо, вдасться. Тому що ніхто не знає, вийде в тебе чи ні. Одне знаю точно, твоя віра буде доводити тебе до результату. Багато з моїх продуктів, які зараз вже є в реальності, які люди можуть купувати, раніше для мене було ейфорією, я коли дивився на них, вау, як? І сам момент, що під час створення цих продуктів, знаєш, скільки в мене було таких падінь, скільки було критики самого себе. Їх було дуже багато. І зупинись. Критика зі сторони, вона взагалі є пустою. Тому що ти лише один відчуваєш цю біль. І ти один знаєш, що ти прийшов. І ти один знаєш, що ти перевірив, що ти прожив. І ти один знаєш, як це виправити. Ти сильна людина, тому що ти зробив крок. Ти подіяв, помилка, вона тебе зробить зараз сильнішим, якщо ти візьмеш, зробиш наступну дію. А ця дія не буде повторювати непотрібних рухів, які ти робив попереднього разу. Ставай, друже, ти сильний. Дій.